Дорогі чернівчани та гості міста, шановні підприємці, радий вітати вас на Петрівському ярмарку 2014. Незважаючи на вкрай скрутну ситуацію в країні, горе і біль бойових втрат ми вирішили не скасовувати. Це традиційне для чернівців велелюдне дійство. Бо хочемо засвідчити світу, що ми віримо в мирне майбутнє, що ми згуртовані і разом зможемо здолати усі біди і перешкоди. Цьогоріч у Чернівцях ярмаркують підприємці з понад 20 областей України. Тому у нас буде свій майдан соборності. Тут поряд свою продукцію представлятимуть підприємці Сходу, Півдня та Західної областей України. Це ще одне свідчення єдності українського народу. Ми єдина Україна, ми разом і ми не байдужі. Вірю, що всі учасники ярмарку щиро підтримують благодійну акцію і допоможуть волонтерам зібрати кошти на потреби українських військових, які віддано захищають цілісність нашої держави. Допомогу тим родинам, які втратили у цій боротьбі близьких і рідних. Нині Петрівський ярмарок святкує 228-му річницю з дня свого заснування. Це одне з найстаріших торговищ Європи. Після підписання історичної угоди про асоціацію і зону вільної торгівлі з ЄС ми зобов'язані повернути Петрівському ярмарку давню славу та перетворити його у щорічну подію європейського рівня. Разом ми це зможемо. Вдалого ярмаркування і мирного неба!